Друзі, усім привіт! У нас якось так тепло зараз, 15 градусів. Прийшла смс-ка отримати посилку, іду зараз отримувати. Прийшли у ті спеції, які я замовляла. Пам'ятаєте, я вам розповідала? І зараз іду отримувати і покажу, що там такого цікавого я назаказувала. О! Так. А зараз повітряна тривога, і вони не пускають. Сказали зачекати в розетки. Люди стоять, чекають. А коли вона закінчиться, от тоді ми і отримуємо. Ну, ця повітряна тривога, вона може бути і час. І так чекати не хочеться, і ще раз йти сюди не хочеться потім. Оце так сходило. Так, це я вже стою 30 хвилин. Чекаю. Це я вже думала, може піти. Ну, піду і знову приходити, і знову може бути тривога. Вже стою, чекаю, надоїло. Ну, нічого. А так цікаво, десь там вдалечі грає саксофон. Хочу піти подивитися, де це. Ну, це на тій стороні, мабуть. Так, отаке життя у нас. Все, ура, закінчилась повітряна тривога. Ура! Пс. Нарешті. Ось так от видали. Зараз в пакет складу і трошки хочу прогулятися. Так, зараз хочу пройтися. Ой, подивитися, дорогу перебігаю, не там, де потрібно. Що там, де саксофон грає? Цікаво. А, зрозуміло. Ну, я вам нашого того баяніста вже показувала. Ну, це він і грає. Ура! Я сьогодні вперше помітила, у нас включили часи, зараз 10:22 і 18 градусів. А з початку війни це було виключено, вимкнено. Вау! Повертаємось до мирного життя, якось такі, знаєте, ноточки йдуть. Та дай Боже! Так, а я хочу піти сквером прогулятися до нашого Прометею. О, світлофор пішли. Привіт, привіт! Я не знаю, хто то, але ж тут у нас троянди завжди якось квітнуть. Їх обрізають і потім дивіться, скільки ще бутончиків буде. Так красиво. Гарно так. Так. Ось вам троянда. І трошки вишиванки. Підемо погуляємо. Класно. Класно. Було б класно, якби був мир. Нічого, буде, все буде перемога. Обов'язково. Мені зараз треба більше прогулюватися на повітрі, тому що останнім часом якось серцем так не дуже. І як не вистачає кисню. Тому, думаю, поки нормальна погодка, треба ходити трошки, прогулюватися, відвлікатися. Ні, ну я то і там не заморачуюсь, скажу чесно. Але ж, якщо вийде і ввечері треба піти буде прогулятися. Треба. Бо так, то хворіла, сиділа вдома. Ворони, привіт! То хворіла, сиділа вдома, то ще щось.
Ну, дійсно, хвилюємося, тримаємося, хвилюємося, тримаємося. Воно все накопичується. І все. Як ви думаєте, куди я забрела? Куди я забрела? Ось. Краса така. Ось така у нас краса. І таке життя. Це зараз іду і подивіться, яка красива осінь. Вже жовте листя, зелене. І воно виходить як арочка. От на це і треба звертати увагу. Це я вас вчу не дивитися новини. Так, ось у лавочка. Зараз я вам спеції вам свої покажу. Нас тут під зонтиком будуть парасолькою будуть захищати. Так. Нам би небо закрити і було б краще. Та-том. Так, що у Тані у торбочці? Так, дивіться, ну це, як я і казала, сушоний чеснок, сушона цибулька, а це сушоні томати. І вони за вагою трошки більше. Ось я вам так покажу. Це я без окулярів, щоб глянути. А, ось можна глянути. 170 грам, так? А тут скільки? Це ж додому прийде і подивись. Ні, а тут 85. За оті три баночки спеції я заплатила 246 гривень. Ну, їх вистачить надовго. Але ж у такі томати я вперше беру. Не знаю, подивимось. Ти ще чемодани ще не собрала? Каже, ти чемодани. Хтось тут розмовляє, каже, ти чемодани ще не собрала? Коротше, ось такі спеції. Так, іду вам показую нашу осінь. І там на лавочці жіночка сиділа, вона так громко розмовляла. Я не те, щоб підслуховувати чи ще щось, але воно ж чутно. Я на це увагу і звернула. Вона розмовляє зі знайомою, яка зараз іще в Європі. І каже, ну що, ти вже чемодани зібрала? Ну, вони розмовляють російською мовою. І каже, ти вже чемодани зібрала? Вона каже, та вже, ну, я так поняла, що давно, і як вона, ну, давай, давай. Ну, щось таке, і я вже пішла. Гляньте, яка осінь. Яка краса. Так, люди потихеньку повертаються в Україну, бо сумують за Україною. А як тут не сумувати? Як гарно! Гарно так, пісня така є, знаєте? Дуже красиво. О, листочки опадають уже, летять. А мені попалося відео. Там, де у Казахстані росіян питають, вже росіяни в Казахстані, і кажуть, а чому ви до нас приїхали? А вони, ну, війна. Так, каже, яка війна? Каже, спецоперація ж. А що війна? А що, на вас напали? Та ні. А чого ви тікаєте, якщо на вас не напали? О, да. Боже. Ой. Ну, ладно, це вже хай. Що хочете, роблять. Тільки від нас відчепляться, будь ласка. Оце єдине прохання, відчепіться від нас. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Боже, оце і є наше реальне життя. О, берізка як теж жовтне. Не знаю, мене сьогодні чогось тягне на все жовте і блакитне. Жовто-блакитне. Так, ладно. А, тут хто? А що за жовті цвіточки такі, гляньте? Класні, да? Голуби гуляють. Це не голубі, це наші спецагенти. Боже, мене чогось на сарказм це потягнуло сьогодні. О, а ось листя ходять, здувають. Гляньте, які квіточки. Так, ну що, мої дорогенькі, трошки прогулялися і навіть даже жарко. Я вже курточку розстігнула. Бо якось так, не дуже комфортно зараз гуляти, душновато. Якби була б одна ковтинка, то було б норм. А так, не дуже норм. О, Боже, вони так швидко їздять. Зараз піду додому, треба ж капусту марінувати. Я вчора купувала, так і забула про неї. Замаринуємо капусточку. А ввечері, може, ще сходимо з вами погуляємо, подивимось, як погодка буде, як настрій. Ось так. Якось так, мої дорогенькі. У-ху-ху. Гарного всім дня. Сонячного не тільки на вулиці, а і у душі. Угу. Так. Боже, яка вона рясна. Оце птичка будує узимку, щоб поїсти. Гляньте. Вже оцей морозець, да, в нас так називається ця квіточка. Вже розквітла. Така гарненька. Я вже зовсім розділася. Думаю, склала курточку сюди, думаю, та жарко. Торбу таскаю за собою, таскаю. Зайшла в наш парк. Це через частний сектор зайшла, тут ворота відкриті були. Фу, жарко. Зараз, ні, мабуть, ввечері я прийду в наш міський парк, разом погуляємо з вами. Ось. А зараз хочеться якийсь сік купити. В сільпо зайду, куплю сік і піду додому. Так що, мої дорогенькі, не гаємо час на те, що нам не потрібно. Любуємося нашою осінню. Така зараз пора року. Кожна пора року, вона крута і класна. Головне настрій, мої дорогенькі, дійсно. Бо це так і є. Так, зараз я у сільпо дивлюсь, який сік. У мене Катя отакий сік любить. Цього виробника. Дивлюсь, який взять. О! А давайте отакий візьмемо, гарбузово-яблучний. Скільки він? Ну, 40 гривень. І ще є яблучний з чорною смородиною, просто яблучний. Яблучний з чим? Мандаринка чи що там нарисовано? Що? А, персик начеб. Коротше. Мабуть, і такий візьму зараз. Так, і ось, ну, 17 гривень яблуко українське мені сподобалось. Отаке зараз візьму. Бо я щось без яблук не можу. Мені потрібні яблука. Але ж є ось акція на Gold.
по 13 гривень. Ні, чогось красні не хочеться яблучка. Причому красні 24. Я більше такі. Ну, такі зараз і візьму. А ось груша Санта Марія. Ну, 55 гривень. Оце прикол пишуть. Ну, напишіть 55. Ну, ладно. Ні, грушу ні. Таке яблучко візьму. Так, це я стою перед вибором, що взяти. Хочеться диньку взяти. Дивіться, яка вона гарна. Зараз акція за 29, за 30 гривень. І ось є кавун. 24,99. Теж. Ну, такий невеличкий взяти. Чи то. О, а нас тут було, ну, коротше, неважно було, відремонтували все і засипали. І я думала, так і буде. Воно рівненько було, я ходила. А це я тут дивлюся, о, асфальт будуть класти. Приємно, молодці. Ну, таки вирішила купити диню. І диня оця мені завісила на 33 гривні. Якось так. Ну, захотілось диньки, якось не купляли, ну, не купували. Спеції я вам вже показувала. Ну, ці з томатом, цікаво, як буде. Яблучка. Три яблучка на 10 гривень 16 копійок. І отакий взяла сік. 40 гривень. Ну, начебто все. Почала різати капусточку на салатик. Зараз вам покажу, як я отак тоненько ріжу. Так легенько. Оцей ніж. І поїхали. А я нещодавно про це подумала. Думаю, а ну попробую-ка я. Гляньте, як тоненько капусточка ріжеться. Прикольно. Шкрябаєш собі та й все. Так, а зараз хочу попробувати, як перчик, чи буде тоненько. О, і перчик, гляньте, як тоненько ріже. А чого я раніше так не робила? І швиденько. Гляньте, як тоненько. Бачите? Тоненько. А жовтий, давайте жовтий. І жовтий. Стою, граюся. Ось так. Так, зараз буду маринувати капусточку. Поставила рассол. Повинен закипіти. Уксус приготувала. Так, рецепт. Зараз я вам покажу. Робіть скріншот. В мене на 2 кіло капусти потрібно морква, чеснок. Ось рецепт, скріншот зробіть, пропорції. В мене тут кілограм, тому я роблю на кілограм. Кілограм капусти я роблю на кілограм. Тобто ділю все на 2. І через 2 часа капуста буде готова. Достала з морозилки вже моркву, чеснок, зелень там лежить. І зараз швиденько поріжемо капусту. Так. Капусту я не заморачуюся, як різати. Я так крупними кусками, швиденько. Не хочу шинкувати її, морочитися з нею, бо вона і так буде смачна.
Що бачите, отак от, от воно буде. Порозділяю там, де товсте. А можна і не гратися, нехай. Ну, дуже товсте. А, це кочеришка. Так, зараз моркву, розсол вже закипає. Ай-яй-яй. Морква в мене заморожена. Давай. Іди сюди. Можна бурячок натерти, тоді вона така буде, капуста у нас. Ну, ви розумієте, яка. Так, ой, а яка вона холодна, ой. Швидко робиться, швидко з'їдається. Бо якось на салат там то помідори, то ще щось уже якось піднадоїло. Ну, давай. Так, хай розмерзається. Ну, нічого, розмерзнеться. Зелень. Тут скільки в мене кулички. О, вже закінчується, там в мене ще є. Я багато наморозила зелені влітку. А, чеснок порізати. Так, а чеснок? Чеснок, чеснок. А, чеснок ми тоді отак от зробимо. У мене заморожений чеснок, він якось так дуже м'яко. Ой, закипає ще розсол. Скоріше, Таня. Він не так, як свіжий, він м'якіший. Скоріше, скоріше. Киплячим розсолом заливаю і перемішую. І часто потрібно буде перемішувати. І через 2 години вже капусточка буде готова. І морква розмерзнеться. Ні, ну показую, як є, а що мені тут. Якщо воно так, то як воно може бути по-іншому, так? Нічого, розмерзнеться. І промаринується, нічого. Ну ось. Ось і промаринували. Я вже так робила, відео є на каналі. Як я мариную капусту, тому ну а що тут? Отак, раз, два і все. І потім отакі кусочки на салатик. Нормально. А то я порізала, мені цікаво було, це я хочу роз'єднати там де кусками, щоб вона маринувалася. Салат зі свіжої капусточки так трошки захтілося, то я там трішки то порізала, погралася, вам показала. А це хай маринується. Коротше, якось так.